Ганяти гаряче повітря – це не вихід. Тому Хоко розробили унікальний портативний вентилятор з охолоджуючим елементом. Для того, щоб ви завжди отримували свіже та охолоджене повітря навіть в самий жаркий день. Зручний формат, час роботи до 6,5 годин, а також надзвичайно висока потужність, яка сягає 10 тисяч обертів на хвилину. Зрозуміле керування, індикатори заряду та преміальні матеріали роблять цей вентилятор чудовим вибором. Для детальної інформації переходьте в магазин.